Хтось пропонує, давайте парламентську республіку, канцлера, парламентську республіку. Ви можете оцьому гнилому політичному болоту, яке не здатне прийти вчасно на роботу? Ви можете дитину свою їм довірити? Хто? Який дурак може довірити дитину? Вони її вкрадуть і продадуть. Як землю хочуть продати, як тарифи підняти, ціни на газ і так далі. Тому ніякої парламентської республіки. Залізна президентська вертикаль влади, президент з максимальними повноваженнями, відновлення вертикалі влади від зверху до низу. Тому що сьогодні чиновники в кожному райцентрі, от стільки, хренова гора. А де відповідальність? З кого спитати? Прийде бабуся з села, дідусь прийде, десь там хата розвалилась, десь хворі, десь дороги немає. З кого спитати? Один одного ганяють по кабінетах і ніхто ні за що не відповідає. Зате всі вчасно отримують зарплати, на відміну від українських шахтарів, які працюють, а зарплати не отримують. Тому жорстка вертикаль – це відновлення влади, від наведення порядку, це запорука для економічного зростання. І скорочення чисельності депутатів. 200 депутатів хватить, крім того, заборонить більше, ніж двічі обиратися в депутати, заборонить пенсіонерам обиратися в депутати. В моєму списку немає жодного пенсіонера. Немає і не буде. При всій повазі до пенсіонерів. Але ми пенсіонерам вибиваємо пенсії, щоб були достойні. А працювати повинні тут молоді хлопці, дівчата. Тільки не онуки президентів, як сьогодні сини. То сини, потім онуки, потім ще коней своїх чи собак будуть обирати в депутати, як колись Калігула. Нам треба дітей з робочих сімей витягувати, із сільських сімей, а не створюють у сімейні підряди у парламенті. Це дуже погана традиція. Я із дідома, з інтерната, всього сам в житті добивався. Як ти можеш тягнути своїх дітей в парламент чи онуків, а інші сироті як туди попасти? Тому для нас ключове – це наведення порядку в Україні для економічного зростання. І окремо хотів би заакцентувати увагу, Кочермін, дай папку, окремо хотів би заакцентувати увагу на крайній наголошую необхідності прийняття змін до Конституції про те, щоб основою аграрного устрою України було фермерське господарство. Рішенням Європейського суду з прав людини визнано незаконним, таким, що порушує права людини, наш мораторій на продаж земель. Це перший крок, який влада буде використовувати як аргумент для того, щоб запровадити ринок земель, для того, щоб торгувати землею. Ні одна українська людина не зможе купити землю, в них немає грошей. Тому, коли нам розказують про ринок земель, ці землі куплять латифундисти, транснаціональні корпорації, які мають можливість кредити під 0% брати. Наш фермер нічого не має можливості взяти, навіть для того, щоб купити ГСМ чи посівний матеріал. І тому в них просто заберуть цю землю. Тому ми наполягаємо на тому, щоб зміни до Конституції основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І друге ключове – це повернення спецрежиму оподаткування ПДВ для селян. Мільярди, здавалось би, гривень передбачено в бюджеті на підтримку сільгоспвиробників. Я об'їздив влітком всю країну, я не побачив ні одного селянина, який отримав хоч 3 копійки дотації від держави на відновлення тваринництва, поголів'я великої рогатої худоби, на створення робочих місць. Якого фермера не спитаю, кажуть, немає. Де мільярди, куди вони йдуть? В кишені олігархів. Тому ми наполягаємо на тому, щоб спецрежим оподаткування ПДВ був повернений, що селянин продає свою продукцію, в автоматичному режимі кошти ПДВ зараховуються на його спецрахунок, і він ці кошти має можливість використовувати для розвитку власного господарства. І не треба ходити з мішками грошей, за хабарями, щоб роздавати, щоб тобі дали дотацію, як сьогодні пропонують нашим селянам. Не приніщимо дані грошей, значить дотацій немає. Як наслідок, жоден селянин нормальний не отримує підтримки держави. Ми завжди в Україні працювати на місці МВФ. Підвищення газ на населення – це інфляція, це зростання цін, це деіндустріалізація економіки, це збідніння українців. Оце мета МВФ. Уряд, влада, уряд, президент, бо президент так само за це відповідає, президент Порошенко підписував меморандум, де брали зобов'язання про підвищення цін на газ і про продаж землі. Вони хочуть взяти кредит заради того, щоб далі грабувати людей. Ми проти цього. Ми стверджуємо, що є всі можливості знизити ціну на газ. Ціна на газ повинна бути справедлива. У нас сьогодні 4,5 тисячі гривень за 1000 кубів, а не 12-13, як сьогодні пропонує влада. І ключове, чому
«Нафтогаз» має на цьому наживатися? Чому Коболєв отримує по 3 мільйони гривень зарплати у місяць? За чий рахунок? За рахунок бабів, дідів, безробітних, трудящихся, які останні гроші віддають, щоб Коболєву заплатити голові «Нафтогазу» 3 мільйони гривень у місяць і 45 мільйонів євро премії. У Києві він відключили, немає гарячої води. Мільйони жителів Києва страждають через діяльність «Нафтогазу», які заблокували фактично можливість людям отримувати гарячу воду. Тому ми вимагаємо відставки Коболєва з посади голови «Нафтогазу», зниження цін на газ і припинення дерибанення «Нафтогазу». Сьогодні вони хочуть його просто на догоду міжнародним олігархам, Соросу і всім іншим роздерибанити, забрати це собі, людям дати дорогі тарифи, дорогу ціну на газ, собі малюють космічну рентабельність за рахунок знищення промислового підприємств, за рахунок зубожіння українців і пишуть собі космічні зарплати. Тому Коболєв має піти у відставку, ціни на газ повинні знизитись. І для цього є всі причини. Це дасть можливість зробити конкурентною нашу продукцію. І головне, щоб з людей не витягували гроші. Коли 12 тисяч гривень ціна на газ, хто її заплатить? І спеціально влада прийняла рішення про обмеження субсидій. Мільйони людей не знають, чи будуть у них субсидії. Субсидії, понятно, що це погано. Але коли людина отримує мінімальну пенсію, мінімальну зарплату, субсидія – це єдиний вихід для того, щоб не піти з простягнутою рукою. Вони малюють норми, які обмежують право мільйони людей отримати субсидії, зате собі Коболєв по 3 мільйони гривень зарплати в місяць отримує. Хватить цим кобілінам отримувати такі космічні зарплати. У відставку мають піти і не грабувати людей. Коли оновити склад ЦВК? Склад ЦВК оновимо тоді, коли президент Порошенко вмірить свої апетити. Коли він не намагатиметься контролювати повністю склад ЦВК. Вони хочуть 8 із 15 мати членів ЦВК від Порошенка. За моєю інформацією, президент Порошенко хоче й нашого кандидата в члени ЦВК прокатити, кого ми делегували, Тетяну Юзькову. У них була нещодавно таємна нарада, де вони знову обговорювали, як провести, щоб у ЦВК не було представників опозиційної і різних опозиційних фракцій, у тому числі і від радикальної партії. Оце їхній план – узурпація складу ЦВК. А при цьому розказують, що парламент винуватий, що не оновлює ЦВК. А для чого його оновлювати, якщо там більшість від Порошенка? Для чого тратити на ЦВК мільярди, якщо результат Порошенко хоче намалювати в своєму кабінеті? Тому ми не дамо йому узурпувати владу і можливість впливати на результати виборів через фальсифікацію. Чи підтримуєте ви ті зміни до Конституції щодо вступу в ЄС і з НАТО альянсу? Безумовно, наша команда завжди за те, щоб Україна була в безпековому просторі НАТО, найпотужніший альянс наш. Щодо вступу до Європейського Союзу, ми за одні умови, щоб це рівні умови були. Щоб Україна не була сировинним придатком для Євросоюзу, як сьогодні нам відводять цю роль. Що ви віддайте землю, ви віддайте ліс, ви віддайте трудову робочу силу безплатно, а ми вам мізерні квоти встановимо. Нам таке членство в Євросоюзі не треба. Крім того, крім Євросоюзу, є альтернативи. Є величезний ринок Китаю, є Турція, є африканські країни, Іран після санкцій. От куди треба йти Україні, а не б'ємося головою об стінку в той Євросоюз, і вони хочуть з нас тільки сировину мати, як вампіри кров висосувати. Нам, в нас і так мало своєї крові, і так усі паразити випили, хто хотів. Треба не кров'ю торгувати людей, а продукція, яку виготовили українці. Моторсіч продає авіадвигуни в Китай. Нам кажуть, не продавайте ті двигуни. А куди нам продавати? Так купіть їх у нас, якщо ви не хочете, щоб ми в Китай продавали. Або залишайте альтернативу, щоб закрилось підприємство. І тисячі жителів Запоріжжя і суміжних підприємств залишились без роботи. Це така альтернатива? Вона нас не влаштовує. Тому що це альтернатива, яка веде до бідності і до залежності. А нам треба іншу політику, щоб людей вернути додому, щоб вони в Україні заробляли. І для цього ми вимагаємо і заборонимо торгувати сировиною, щоб торгували готовою продукцією і угоди укладати виключно на взаємовигідних умовах для України.